Польщу у худшій культурі. Вчора, 10.03, депутат Європарламенту від Польщі Патрик Які на засіданні Європейського парламенту заявив європейському сообществу так: «Не будете ви вчити поляків культурі? Що так розпалило депутата поляка?» Поляки стали серйозно протестувати проти вторження в Польщу псевдоєвропейських цінностей під видом толерантності. А реально це грубе нав'язування чужої культури усім народам. Є речі, котрі не приймаються всіма народами. Кожна культура, кожен народ має свої погляди на сім'ю, на державу, має свою релігію. Чому ж із-за ЛГБТ в Європейському Союзі обвинили Польщу у приналежності худшій культурі? Думайтеся, делегат від Польщі у Європарламенті відповів, що нації, мав у виду німців, французів, англічан, котрі составляли раніше кримінальну індустрію в Африці і создавши нацизм у Європі, не будуть нас учити поляків нашій культурі. Хватить нам чути, видіти, зріти ваше колоніальне мишлення в наш адрес. То время закончилося. Же творці і зброд злочинної індустрії, а то по-польськи звучить так, творці przemyśli збродні, котрі робили чуда, убивали в Африці людей, создавши нацизм у Європі, як можуть учити культурі, коли під видом толеранції вони перетворили саме на експансію нетрадиційних цінностей у чужі держави, у серця, у мозк других народів. І от він каже, красива фраза: «Доста з нас колоніального мишлення. Хватить вам високого мнення бути німці над поляками». Но виступ був великолепний. А коли він появився в інтернеті, то самі противники цього чоловіка пишуть у постах: «Ну що ти, поляк, хвалиш своїх, критикуєш Європу за нацизм і за злочини Європи в Африці? Ведь самі поляки теж мучили, наприклад, русинов Лемков. А в 1918 році анексували Руську Народну Республіку Лемков, котра провозгласила свою незалежність раніше від Польщі. Удивительно. А село Флоринка, де було провозглашено, взагалі поляки очистили від місних русинов, туди увели нових людей. Даже храм передали не уніятам, як обично, а прямо римокатоликам, котрі в тому храмі зняли іконостас, і зробили з нього Римо-католицьку церкву. Тепер, якщо історія хоче сказати, що Флоринка голосувала за республіку, а там вже голосувати нікому. А також критикують поляка за те, що в 45-му, 47-му і навіть 50-х годах польські комуністи організували депортацію коло 100 тисяч мирних русинов у другі регіони Польщі. І до днеска поляки свій злочин не виправили, не попросили прощення і не вернули лемків русинів на рідну землю, хоча б кить не ту рідну хижу дати, то хоча б участок. Подобно, кажуть, пишуть в інтернеті: ви, поляки, малоросів, будучих українців, поляки також репресували, убивали, забирали православні храми, що заставило колись і Богдана Хмельницького воювати з вами, а пак проситися під защиту руського царя. Нам це полюбив діалог депутата із Європарламентом, а в інтернеті його противники виставили свої аргументи. Довольно важно нам на них заострити свою увагу.